Діти, а ви в магазин самі можете сходити? На жовтий колір ми з вами що робимо? Готуємось як? Дивимось вліво. Дивимось вправо, молодці. І на зелений, ми що з вами зробимо? Переходимо. Такі заняття в ігровій формі для дітей патрульні поліцейські проводять не вперше. Сьогодні правилам безпеки навчають третьокласників. Повторяємо правила дорожнього руху, те, що вони вивчають і в школах, і також, що з ними проговорюють вдома батьки. Більше всього ми проговорюємо правила, які безпосередньо їх стосуються біля школи, проговорюємо ситуації, які стаються, і також ми вивчаємо нові правила дорожнього руху, а також жести регулювальника. Дуже багато таких ситуацій, коли саме діти, не дотримуючись правил дорожнього руху, і порушують. Ми бачимо це на дорогах. Для педагогів така допомога шкільних офіцерів важлива. В новій обстановці інформація сприймається по-іншому. З патрульним вони це все бачать, вони самі це тренуються, проходять, щоб потім не було ніяких у нас надзвичайних ситуацій. На вулиці, і де діти можуть і порухатися, і пострибати, і пограти, і побігати. І їм це буде дуже цікаво, я думаю, це запам'ятається їм надовго. Восьмирічну Софію до школи водить мама. Однак дівчинка говорить, невдовзі планує робити це самостійно, бо правила дорожнього руху вже засвоїли. Мені запам'яталося, як переходити дорогу, і я знаю те, що у світлофора є три знаки. Я буду переходити дорогу тільки по зебрі, на спеціальні знаки та на світлофору. Андрій каже, вже доводилось переходити дорогу самостійно. Діяв, як належить. Та вже не раз був свідком того, як дорослі порушують правила. Одного разу дідусь переходив дорогу на заборонене світло. Горів червоний, всі стояли, а він перейшов. Я буду переходити на зелене світло. Давай. Вікторія Добровольська, Микита Шевченко, «Цей день».